якби я не мути в реп, я не був би тут як тепер. Не читав вам цей куплет, не спілкувався тета-тет. Звони крізь нет, крізь комплі, крізь цей мікрофонний сет. Хто значить взагалі побачу світ би цей дует. Якби не це бажання подолати ліній, йди вперед. Якби не ця настирність і підтримка власних кред. Якби не дисципліна і не напрямок уверх, яким навчив мій універ. Кому б тоді я носа втер, де був би я насамперед, якби талант мій вмер. Та був би на колінах, бо реп таким не пріоритет. Їм треба реп для монет, man what the hell you call that. Я опоненти дурням, ким потап авторитет. Йо, хватить мавпувати діти для уваги газет. На пролому тримай курс, будь хоч весь світ опонент. Не сходь, не дай, не продайся, засну свій прецедент. Докажи, що твоє я варте прибутку процент. Ми стояли і стоїм надалі чітко за своїм. Відкрито ми до критики, якої так багато, особливо з власності. Та ми змогли таки, завжди на 100%, ніколи не вдогін. Все це повни хаки. На цій ідеї, тож ми лишимо в цьому житті такими навіки. Ми стояли і стоїм надалі чітко за своїм. Відкрито ми до критики, якої так багато, особливо з власності. Та ми змогли таки, завжди на 100%, такі, ніколи не вдогін. Все це вони хаки. На цій ідеї, тож ми лишимось в цьому житті такими навіки. Такими навіки, все це вони такі, такими навіки. Чотири гравлені три навіки, такими навіки. Не впусти свій шанс, одну нагоду до води довести до мети. Іти угору, не дойти упасти в уявах маста. Не доплив відпали ласти, в долину лину стимул меж пропасти. Власне, нікому спасти їм краще вкрасти. Здоби здалася, варто битися за щастя. Живе натхнення, не хватає мотивації. Виклик долі, виклав полосу, наслідам досягнути авіації. Мрій багато, так мало окупацій. Де ідеї грандіозні, звикли посміятись. Обернувши спину, сам на зневагання. Ціпим до цілі з кулаками, в ділі тільки намагання. Які би не глибкі окіпи, нелегкі навали. Надалі спроби моду спорту, зве штрафки через обвали. Все вище будемо в небо, голос наших дум. Гайда, брати, разом досягнемо наш тріумф. Ми стояли і стоїм надалі чітко за своїм. Відкритими до критики, якої так багато, особливо з власності. Та ми змогли таки, завжди на 100%, ніколи не вдогін. Все це вони хаки. На цій ідеї, тож ми лишимо в цьому житті такими навіки. Ми стояли і стоїм надалі чітко за своїм. Відкритими до критики, якої так багато, особливо з власності. Та ми змогли таки, завжди на 100%, такі, ніколи не вдогін. Все це вони хаки. На цій ідеї, тож ми лишимось в цьому житті